У Сумах 19 червня відбудеться щорічний напівмарафон «Нова пошта», участь у якому візьмуть близько тисячі сумчан. Зокрема, команда телеканалу СТС також долучиться до забігу. А ось як проходив напівмарафон, ви зможете побачити 22 червня в ефірі нашого телеканалу. Також 19 червня, але вже у Тростянці, відбудеться спортивний фестиваль. З 10 години ранку та до 11 години вечора на учасників чекає чемпіонат України з баскетболу 3×3, майстер-класи із стретчингу, йоги та танців зумба. Також буде можливість подивитися відкриті кубки міста з фіфа, панкратіону, дзюдо та шахів. Увесь день працюватимуть фудкорти, дитячі атракціони, велопрокат і тематичні ігрові зони. Ввечері 19 червня о 21 годині у Зеленому театрі відбудеться великий концерт пам'яті Віктора Цоя. Найкращі хіти рок-музиканта прозвучать наживо від гурту «Кая». Вартість квитків – 200 гривень. А ось у неділю 20 червня у Зеленому театрі працюватиме скеледром «Рельєф», де кожен бажаючий зможе спробувати себе в ролі скелелаза. Тільки не забудьте взяти з собою зручне взуття та змінний одяг. Протягом усіх вихідних у селі Грунівка проходитимуть всеукраїнські змагання зі спортивного орієнтування «Скіп», у рамках яких пройде етап Кубку України. Новини СТС.